Покришки безкоштовно. Такими оголошеннями рясніють соцмережі в Херсоні. І все тому, що батьків малечі, яка ходить до дитсадків, зобов'язали провести благоустрій територій власним коштом. Та з'ясувалося, що позбутися гумового декору не так-то й просто. Утилізувати надто дорого, а на санкціонованих сміттєзвалищах не беруть. Про проблему розкаже Марина Михайловська. Ні, старим шинам, бо небезпечно. Позбутися гумового секонд-хенду батькам вихованців Херсонського дитсадка номер 38 доручила директорка. Мовляв, така вказівка згори. Завідуючий говорить, грошей в саді немає. Утилізувати будемо за рахунок батьків. Батьки викопали, батьки повинні утилізувати. Десятки років шини служили огорожею. За цей час назбиралося понад 300 штук. Здати на утилізацію весь цей скарб влетить у копійчину. А ще ж оздобити спорожнілу територію треба. Батьки у відчаї. Нам пропонують поставити забори, які стоять доволі-таки дорого, або озеленити. До 1000 гривень з чоловіка вийде. Було і різко стало небезпечно. Зараз багато другого, чого небезпечно. Директорка дитсадка спілкуватися на цю тему не хоче. Відмовляюсь. Чому? Маю на це право. А це звичайний херсонський двір. Тут клумби, огорожі, навіть гойдалку. Все облаштували мешканці з єдиного доступного матеріалу. Бо звичайного дитячого майданчика безрезультатно чекали десятиліттями. Хто їх буде вивозити, ці шини, по-перше? Це виходить, ми самі за свій счет, ОСМД, повинні їх вивезти. А зараз почнеться ділежка між домами. Кто это будет вывозить, потому что площадка одна, а домов как бы много, и дети сюда ходят разные. Детская площадка – альтернатива, никакой альтернативы нету. Неконтрольоване накопичення відпрацьованих шин на Херсонщині набуло загрозливих масштабів. Війну гумовим елементам благоустрою оголосила Державна екоінспекція. Мовляв, ті належать до 4-го рівня небезпеки. Більшість є закопаних в ґрунт цих шин, які забруднюють токсичними речовинами ґрунт, підземні води, атмосферне повітря. Небезпека також може наражатися, от влітку є самозапалення. Утилізація відпрацьованих шин – зона відповідальності органів місцевого самоврядування. У Херсонській мерії пояснюють, механізми роботи нині обмірковують, оскільки спеціалізованих підприємств з утилізації шин у місті немає. І запевняють, жодних вказівок закладам освіти не давали. Всі заклади, які підпорядковані підприємства, саме є формою комунальної власності Херсонської міської ради, звісно, треба буде обов'язково передбачити кошти із бюджету. Люди ж побоюються, що до безпечної утилізації справа не дійде. І всі зібрані шини просто перемістять на стихійні сміттєзвалища та в лісосмуги. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Херсон.